Ми знаходимося на трасі Р-41 поблизу села Чистилів. Тут близько 9:30 трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. На місці події працюють патрульна поліція та слідчо-оперативна група. Ситуацію вони не коментують. Очевидець аварії Володимир Блашкевич розповів, що бачив. Автомобіль дав, який рухався в сторону Тернополя від перехрестка. Його почав обганяти автомобіль Рено Сенік, який вискочив на зустрічну полосу, а на зустріч йшов автомобіль Ягуар. Почалося, вибуха зіткнулися. Водійку Ягуара госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. У жінки – травми кісток тазу та кульшового суглоба. Зараз її дообстежують лікарі, повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. Дитину з автомобіля Рено відвезли до обласної дитячої лікарні у хірургічне відділення, повідомив головний лікар цієї лікарні Григорій Корицький. Водія машини Рено не госпіталізовували. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.